Динозаврів тут немає, але окремі фрагменти хижих тварин, які жили не одну сотню років тому, можна побачити. Про усе тут розповідає пан Ігор. Він для музею ідейний натхненник і екскурсовод. А ще він власноруч відкопав та приніс до колекції чимало скам'янілостей. Про експонати може говорити годинами, та це не набридає. Тут цікаво навіть тим, хто не надто захоплюється ані географією, ані археологією. Найбільш характерний представник роду ракоскорпіонів – Еврюптерос тетрагоновтальмус, перекладається як великокрил, чотиристоронь окий. Ось це такий типовий зразок, правда, хвостик в нього відірваний, але хвостик знаходиться ось тут, його отруйне жало тельсон, лапки, правда, також в нього погано тут виражені. Ось, якраз оця тваринка вже могла існувати і в межах суходолу, і в межах моря, тобто могла переповзати з однієї лагуни до іншої. Зокрема, і ця порода, а це мергель, якщо на нього подивитися, це, по суті, висохша калюжа, в якій померла ця тваринка. Нині у музеї близько 300 експонатів. Це унікальні скам'янілі свідки минулих геологічних періодів, кажуть науковці. Більшість з них зібрані на території нашої області. Вони зібрані з усіх шматочків, скажімо так, не тільки території подільських товтр, а аналогічних якихось екземплярів, котрі завезені до нас із ближніх областей, де, власне, також проходить товтровий кряж. Ці всі експонати, вони збиралися в нашій установі протягом 20 років, накопичились в одному, в другому, в третьому місці, ніби пробували робити якісь попередні експозиції, негарно. А придумали так, що це все-таки є історичний центр старого міста, де постійно туристи, плюс зібрати всі в одному приміщенні, де можна і показати, і розказати. Розміщення музею саме у підвалах на території національного парку надає експозиції таємничості, а експонати у кам'яних стінах створюють особливий тандем. До того ж, усім відвідувачам обіцяють не тільки захопливу екскурсію. Деякі артефакти можна буде не тільки побачити, а й взяти до рук. По суті, цей музей виступає таким словником-перекладачем між світом каміння, який зазвичай для більшості людей є незрозумілим, і тим світом, в якому ми живемо, тобто світом буденності, світом, скажімо так, людських соціальних відносин. Поринути у світ магії каміння можна щоденно. Музей відчинено з 9 і до 17 години. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.